Доброго ранку, 7.30. Ми розпочинаємо інформаційний день. Сьогодні середа, 4 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. За минулу ніч, повідомляє речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорогах Хмельниччини минулося без дорожньо-транспортних пригод. Не виявили патрульні в області і водіїв, які б кермували нетверезими. А в обласному центрі поліцію за ніч викликали 49 разів. Більшість скарг – порушення тиші в нічний час, порушення правил дорожнього руху та розпивання алкоголю в громадських місцях. В Хмельницькому патруль виявив 3 водія, які були за кермом з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталася одна дорожньо-транспортна пригода, в якій не постраждала жодна людина. Трапилося це на вулиці Свободи, 1А. Водій Богдана, каже речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, перед тим, як рушити, не впевнився в безпечності руху, не надав перевагу і зіткнувся з опелем Вівару. Той рухався в тому ж напрямку. На водія Богдана, чоловіка 1961 року народження, патрульні склали протокол за порушення правил дорожнього руху, яких поліція за минулу ніч зафіксувала більше 30. Це перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрест та технічна несправність автомобілів. Надзвичайних подій у місті в ніч з 3 на 4 липня не трапилося. Хіба що на проспекті Миру, 60, повідомляє Роман Мартинюк, дві нетверезі жінки сплутали під'їзди будинки та взялися відчиняти двері чужої квартири. Власники викликали поліцію, жінки знайшли після цього свої помешкання. А хмельничанин, який випивав на дитячому майданчику, повідомив патрульним, що святкує день народження патрульної поліції та попрохав його не карати. Інший порушник громадського порядку за розпиття алкогольних напоїв в громадському місці просив стягнути з нього штраф у подвійному розмірі в честь дня народження патрульної поліції. Повідомлення, нагадаю, надійшли від речника управління патрульної поліції в області Романа Мартинюка. Акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк повідомила, за ніч народилося 8 дітей – 4 хлопчики і 4 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кг 750 грамів, найменша – 2 кг 680 грамів. Зустрічі з патрульними відбудуться сьогодні у Хмельницькому. Захід влаштують для дітей з нагоди 3-ї річниці з дня створення Національної поліції України, повідомила інспектор із зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції області Анна Стримбіцька. На майданчику біля кінотеатру імені Шевченка діти разом з батьками зможуть ознайомитися з екіпіруванням поліцейських, проїхатися велосмугою і скласти іспит на помічника поліцейського. Маленькі дітки зможуть не лише посидіти в патрульному автомобілі, поговорити гучномовець, вимкнути сирену, подивитися, як він обладнаний, а ще й покататися в автомобілі. Також у нас буде зона-фотозона, де усі бажаючі зможуть сфотографуватися із спецзасобами, звичайно, які є доступними і можна показувати діткам, із обладнанням, яке у нас є. Також у нас будуть проходити майстер-класи. Усі бажаючі зможуть зробити власноруч разом з поліцейськими світловідбиваючі брелочки, браслетики. Також будуть наші інспектори з тактичної підготовки показувати показові виступи із затримання правопорушників, застосування спецзасобів і навчати усіх бажаючих самообороні. Ми підготували багато різних сувенірчиків, подарунків, гарний настрій. Я думаю, всім повинно сподобатись. Захід відбуватиметься з 13 до 16 години. На місці працюватиме моя колега Ірина Аріон. Подробиць від неї ми чекаємо випуску новин о 19. На встановлення скульптурної композиції «Очікування» поблизу кінотеатру Шевченка, кінотеатру «Планета» у Хмельницькому коштів поки що немає. Про це повідомив Андрій Олесь, який є автором ідеї створення скульптури. За його словами, вартість бронзового юнака з Трояндою – 680 тисяч гривень. За 2 тижні, які минули після презентації проєкту, ніхто з меценатів не зголосився профінансувати встановлення цієї композиції. Ми з сьогоднішнього дня оголосили збір коштів на втілення скульптурної композиції в життя. Скульптурна композиція буде в натуральну величину, хлопчик бронзовий. З квіткою сидить, чекає дівчину на лавці під вуличним ліхтарем. Розміщення цієї скульптури ми ще погоджуємо. Скульптура має бути виготовлена в бронзі, її вартість буде 680 тисяч. Ця ціна майстра. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде ефір за півгодини. Тоді й зустрінемось.